Я буду в Одесі бувати постійно. Одеса знаходиться постійно в колі сектора моєї уваги. Ми будемо затримувати тоді, коли в нас буде інформація щодо небезпеки. Я хочу, щоб ми всі чітко розуміли. Подивіться, до чого вони готувалися. Затримані десятки людей, сотні одиниць зброї, десятки кілограм тротилу, десятки гранат, певна підривна література, плани терористичних актів і терористичних операцій, телефони громадських діячів. І це лише підтверджує того, що відроджуються не лише Збройні Сили України, які ми відродили за рік, які побудували з тої ситуації, коли вони не існували. Відроджується і діяльність Служби безпеки України, яка раніше була знищена, наварширована агентами спецслужби сусідньої держави, постійно, як кажуть, текла. І сьогодні найкращі фахівці з питань контррозвідки, з антитерористичних підрозділів Служби безпеки України демонструють, що служба вміє ефективно працювати. Хочу вас запевнити одне, це було не підлаштовано під мій приїзд, хоча я знав деталі операції. І вони проводилися не лише в Одесі. Їхні сходки проходили і в Білгород-Дністровському, і в Авдіополі, і в інших позиціях. Хоча от та позиція, що там в Бессарабії, в Ізмаїлі, в Болграді, в Тарутіно, всі, це все брехня. Це все брехня, яка намагалася вестися в рамках інформаційної війни проти України. Але ми доказали, що розгорнути тут бійню ми не дамо. Яка мета в них була? Захищати культурні, мовні чи інші права через вбивство одеситів? Цього не буде. І 2 травня ми повторити не дамо. Єдине в мене побажання по 2 травню, якщо ми перейшли вже до 2 травня, це більше прозорість розслідування. Одесити мають право знати, що відбувається і хто звинувачується. Незалежно від того, яке політичне забарвлення мають ті, хто об'єктивно підозрюється в загибелі людей. Але левова частина тих, хто підозрюється сьогодні, ховаються або в Придністров'ї, або в Росії. Коли колишні працівники правоохоронних органів роздавали зброю, щоб вбивали людей, причому вбивали не лише євромайданівці, вбивали і з того боку, для того, щоб спровокувати бійню. І на сьогоднішній день вони ховаються, ще раз кажу, як Придністров'я із Росії, то якщо хтось піклується про те, щоб розслідування було прискорено, видайте їх. Видайте їх для проведення об'єктивного і неупередженого слідства. Одесити і вся Україна мають право про це знати. І я впевнений в тому, що мої кроки, які спрямовані на посилення можливості правоохоронних органів, Служби безпеки України, посилення їх кадрового складу, спрямовані саме на те, щоб одесити відчували себе в безпеці. Щоб в Одесі був спокій, щоб вони вибороли це право жити в мирі. І я, як глава держави, буду робити все можливе для того, щоб це їх право і одеситів, і всієї України захистити. Ні в Києві, ні в Одесі, ні в Харкові, ні в Тернополі, ні в Франківську, ні в Запоріжжі на вулицях не буде людей зі зброєю. Люди з корками громадських організацій чи псевдосиловики не будуть лякати мирну працю українців. Незалежно від того, це робиться під 2, під 8 чи під 9 травня. Вони мають себе відчувати в безпеці постійно. І ми маємо вшановувати пам'ять загиблих, в тому числі тих, хто звільняв Одесу. І ми маємо піклуватися, щоб український народ зберігав єдність. Бо саме через єдність ми переможемо в цій складній агресії проти нашої держави.
А якщо хоче подивитися хтось, наскільки Одеса стала проукраїнською, подивитися, як вони зустрічають воїнів, які повертаються з АТО. І це є найкращою картиною. Це та Одеса, яку я люблю. Проукраїнська, патріотична, відповідальна, з гарним гумором, яка вміє і здатна себе захистити.